Тетяна Жук разом зі своїм сином щодня гуляє в парку хіміків. Каже, де-не-де помічає тут амброзію. Вона через недільки-дві буде вже загрозою для дітей. Тим більше це парк, в якому вигулюємо дітей. На Хімселищі це єдине місце. Дійсно, вона дуже страшна, якщо на неї алергія, то... Валентина Ткаченко разом із чоловіком у парку вигулює собак. Зі слів жінки, цьогоріч амброзії на території немає. І амброзії я не бачу. От ми всі знаємо, що це шкідлива рослина, яка і алергію визиває. Наприклад, в цьому парку немає проблем з цим. В цьому році взагалі я ні одної рослини не бачила. Вона вся викошується. На момент зйомки на різних ділянках парку помітили поодинокі кущі амброзії. Водночас бачили, як працівник дирекції парків скошує бур'ян. Він розповів, знищують амброзію часто, іноді не встигають, бо площа території велика. По дорожкам обкашую, дивлюсь амброзію. Ну, там була висока, позбивав зараз. Я дойду, пауза, потім знову далі продовжу по дорожкам обкошувати. Керівник дирекції парків Андрій Куча говорить, перед скошуванням амброзію обробляють хімічними речовинами. Ефект, який вона починає зразу в'янути, чорніє, діє лише на амброзію, на іншу траву. Ні, вона абсолютно є безвредна там чи для собак, котів, там, тварин і так далі. Вона починає чорніти і потім вже ця трава потім пізніше скошується. Росте амброзія і в місті. Ось вона по вулиці Саміла Кішки на тротуарі неподалік третьої міської лікарні. Насмерк, сльози таке от. Дуже це. Ой, це страшне. Ну це треба ж боротися, коли вона ще не цвіте, з карішками і видьоргувати. На території, за яку відповідає місто, або на безгосподарних подвір'ях амброзію скошують комунальники, каже Володимир Гусаченко, начальник відділу екології Черкаської міськради. А бур'ян біля багатоповерхових будинків, приватних помешкань та підприємств мають скошувати балансоутримувачі та власники. Відповідальність передбачена 152 статтею кодексу про адміністративне правопорушення, як для фізичних, так і для юридичних осіб, тобто для приватних домовладінь, садів, шкіл, комунальних підприємств, підприємств взагалі всіх власників території. Право перевірки Черкаської міської ради управління інспектування здійснює, воно проходить по місту. Зі слів головного алерголога Черкаської обласної лікарні Наталії Гармаш, останнім часом збільшилась кількість людей із симптомами алергії на амброзію. Минулого року це було більше 600 пацієнтів і на алерген-специфічну терапію взято, тобто на базисну терапію цього захворювання, взято більше 190 пацієнтів. Такого ніколи не було за останні, можливо, навіть 20 років. Які ж прояви захворювання алергічного при контакті з амброзією? В першу чергу страждають слизові, там, де є контакт з пилком амброзії. Можуть бути алергічні кон'юнктивіти, сльозотечі. Інколи люди приймають це як за вірусне захворювання. Те ж саме казається, має відношення і до слизової носа. Дуже виражені рясні водянисті виділення з носу, першіння. Тетяна Недбайло, Тамазурозія. Новини.